Збройні сили України найближчим часом отримують від Чехії військову техніку, яку спеціально купила Данія. Просто водили за нос, обманували. Данія та Чехія поставлять українським збройним силам танки, бойові машини піхоти, важке озброєння та іншу техніку зі складів чеських приватних компаній. Як повідомляє Міністерство оборони Чеської Республіки, це буде зроблено коштом уряду Данії. Спершу ЗСУ отримають 50 бойових машин піхоти та основних бойових танків, величезну кількість стрілецької зброї, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, включно із значною кількістю великокаліберних боєприпасів зі складів чеських компаній. Заступник міністра оборони Чехії Даніель Блажковець додав, що завдяки такій формі співробітництва між Чехією та Данією можна буде продовжувати військову допомогу Україні не тільки найближчими місяцями, але й протягом наступного року, а за потреби і в довгостроковій перспективі. Ці постачання передбачатимуть як сучасне чеське озброєння, так і відремонтовану техніку. Список створено, виходячи із потреб Збройних сил України для посилення їхніх бойових спроможностей. І, скоріш всього, і розвідка не мала достовірної інформації про цю масштабну операцію. І ще один момент важливий, що, можливо, навіть неї не хотіли вірити, і особливо політичні керівники, що тому що така операція – це за багато-багато десятків років перший раз. І тому навіть ті джерела або ті розвідники, які давали альтернативну інформацію, вона не була сприйнята достатньо достовірно, і всі сили не були задіяні протистояння такого формату. Це показала реальна практика. Ось що і операція була неочікувана, і наслідки, саме головне, масштабні, це і обстріли потужні, і напади, і захоплення заручників. Тобто, по результатам це показало, що це прорахунок системний. Але сьогодні Ізраїль швидко оговтався. Дуже правильна політика була щодо формування якраз уряду такого потужного, антикризово, антивоєнно. Це, що важливо, я рахував, що і в нас перші дні ми закликали, і нашого президента створити антикризовий уряд війни, який б об'єднав би зусилля всіх ресурсів, тим більше професіонал високого класу, відповідно, професіонал військового формату, військово-промислового комплексу, тому що все повинно перейти на військовий лад, як переходить в Ізраїлі. І зразу вони ефективно задіюють ті ресурси, які були по різним програмам. Задіюють, перше, війська, розвідку, антитерористичні організації, які швидко знейтралізували якраз основний бойовий удар, нейтралізували їх, тепер вони готові до переговорного процесу. От цей формат треба зафіксувати, а при участі посередників, включаючи Ентоні Блінкен, який сьогодні буде зустрічатися Алі Абасом із, зрозумівся, з Нетаньяху, говорити про переговори, але не з бойовиками безпосередньо, які повинні бути знищені і відповідати, а з політичним крилом, які не націлені на війну. І оце якраз буде вихід з цієї конфронтації, який є. І зірве плани і Ірану, і використання Хочу Росії в цій ситуації. Хочу запитати вас про Хезбола. Експерти говорять, що Хамас – це такі найманці, але Хезбола – це дуже освічені, озброєні і навчені військові частини. Якщо на півночі Ірану вони почнуть активність, то буде другий фронт і буде складніше набагато цій країні. Ну, Хезбола дійсно – це більш елітні війська, спецслужби і політики вже. Як ми говоримо, вони учасники ряд урядових структур, особливо в Лівані. От, вони вже заявили про те, що вони готові нанести удар по Ізраїлю. Але Ізраїль правильно зорієнтувався, що разом із партнерами США підготували відповідно конкретні посили їм у відповідь, що були нанесені масовані ракетні удари, введені відповідно потужні авіаносці, які можуть знести любий Ліван, Іран, я прямо скажу, країну середнього рівня можуть знищити протягом доби. Тому в даній ситуації ніхто ризикувати не буде. Оці потенційні загрози Хезболі, там, а навіть, я ж говорю, іншим країнам, Сирії, до речі, там вони теж намагалися щось погрожувати, і Ірану, от хоча Хомейні, я його добре знаю по різним оперативним даним, він уже говорив, що треба цілувати руки якраз хамазовцям, що те, що вони провели операцію. Але тут же сказав, що ми тут не причетні. От, тому що що? Зворотній потужний удар, як організатор, якби він підтвердив, а тим більше, якби задіяв свої сили легально, це була б відповідно потужна відповідь. Тому ні Хезбола, ні інші більш потужні сили Ірану не будуть задіяні в цій ситуації. Оперативно,
і ідеологічно, і от фанатично-релігійно вони будуть підігрувати ці настрої в різних структурах. І оце намагаються це робити, щоб все-таки цей конфлікт роздавати не своїми прямо руками, а представниками інших арабських держав або угрупувань. Сьогодні це вже не вдасться. Вже є прогрес в багатьох ситуаціях, взяли під контроль і спецслужби, і потенційно поставили під загрозу тих терористів або радикальні організації і країни, от і союзники США. Знаєте, це цікава дуже тема, але для нас важливіше те, що відбувається в Україні. Давайте, я все-таки хотіла про Буданова поговорити, тому що кожне його інтерв'ю розбирають на цитати, і від інтерв'ю до інтерв'ю ці цитати суперечать одна одній. Ну, кілька там місяців тому Буданов говорив, що ця осінь буде, ну, типу, ми можемо її зустріти в Криму. Цього не сталося. Цього разу в інтерв'ю Буданов говорить, що ми вибилися з графіка. Не відстаємо, а вибилися. Це зовсім інше тлумачення. Можете пояснити, чому відбуваються такі суперечливі заяви від головного управління розвідки? Я від голови чергу, головного управління розвідки. В першу чергу орієнтуюсь, що якраз заяви офіційні повинен давати президент України, от, міністр оборони, в крайньому випадку начальник генерального штабу Залужний, от, ну, може, голова МЗС, який уповноважений держави, керівники розвідки можуть в виключних випадках давати по конкретним фактам щодо проведення якихось успішних операцій. Тому прогнози давати з позиції розвідки, ну, я думаю, що це не зовсім доречно. Ну, це право Буданова, він дає цю позицію, але якщо ми даємо якусь інформацію, вона повинна бути вивірена. Вона буде мати реальні перспективи, дуже реальні. Ну, і тоді не треба оправдуватися, що ми вибилися з графіка. Тому що ми знали, яка є ситуація, які сили і засоби готує Росія. Оце реально ми говоримо. Що готують нову армію, готують новий корпус, ми говоримо, до буквально нового року. Вони вже повинні направити, вони вже направляють. Готують нові сили, засоби. І власне виробництво, вони перевели ВПК на цілодобове виробництво всіх типів, і ракет, і БТРів, БМП, або їх реабілітацію старих боєприпасів, отримання боєприпасів з Ірану, дрони з Ірану, переговори щодо балістичних ракет, які поставлені повинні бути з Ірану, зараз жорстко ставиться питання США, щоб не допустити це, і з Північної Кореї. Оце те, що може сказати в цілому розвідка, для того, щоб показати, що потенціал готується про ворога. А те, що ми будемо робити, це наші секрети. Ми повинні відповідно планувати і не розкривати, от ми там колись там те завоюємо, або південь, або схід і тому подібне. З одного боку, ну це не зовсім добрий посил людям, тому що очікування, зрозуміло, велике. От як в плані дезорієнтації ворога, можна це робити по оперативним каналам. Це буде більш надійно, чим публічно заявляти. Ворог все одно не повірить, тому що ніхто не буде давати реальну інформацію в публічний простір. Тому в даному ситуації, я думаю, що треба більш, так сказати, вивірено говорити про ці теми, пов'язані з силами засобів ворога, перспектива його укріплення або, наприклад, програшу в деякій мірі, от без якихось конкретних дат щодо визволення тих або інших територій. Визволимо, от тоді треба звітувати і розвідці, і Збройним силам, і політичним керівництвом держави. Але ж, знаєте, людям хочеться чути хороші новини. От, і вони дуже, ну так, чутливі до таких інтерв'ю, які з'являються.